же тема нашего сьогоднішнього обговорення – це контури у Photoshop. Контури у Photoshop – це щось на кшталт векторних елементів, які ми маємо змогу використовувати. Для праці нам буде потрібно доступні наявні на екрані палітри шарів та властивості. Якщо у вас немає цих палітр, будь ласка, відкрийте пункт головного меню «Вікно», активуйте палітру шарів та активуйте палітру властивості для того, щоб мати змогу з ними працювати. Також, оскільки ми розглядаємо контури, нам необхідна буде палітра контурів, але за умовченням ця палітра, вона у одній групі плаваючих панелей шари є наявна, вона зазвичай третя іде, перші шари, далі канали і інші контури. А отже, ми маємо наступний інструментарій під час праці з контурами. По-перше, це можливість створення стандартних геометричних об'єктів з заданою формою. Це прямокутники, це еліпси, це багатокутники, це лінії та бібліотека інструментів довільної форми. А взагалі ця бібліотека була більш цікава у років 5 тому назад, зараз, на жаль, ця бібліотека містить дуже дивні форми. Згодом ми їх переглянемо. Отже, почнемо вивчання з прямокутників. Натиснемо, оберемо цей інструмент створення прямокутників і поглянемо ось сюди. Згори на палітрі властивості або палітрі атрибути ви бачите властивості під час створення цього об'єкта. По-перше, є перемикач, яким ви обираєте тип об'єктів, що буде створюватися. Всього існує три об'єкти. По-перше, ви маєте змогу створювати фігурні слої, фігурні шари. По-друге, ви маєте змогу створювати робочі контури. І по-третє, ви маєте змогу створювати заливання на растровому шарі у формі контуру, який ви будете відтворювати. Трохи детальніше їх розглянемо. По-перше, якщо ми створюємо фігурний шар, під час створення об'єкту у вас на палітрі шарів буде додан відповідний об'єкт. Ви бачите, було створено об'єкт, фігурний шар з назвою прямокутник, бо ми використовували саме цей інструмент під час створення. Далі ви бачите, що у мініатюрі слою у нижньому правому куті існує ось такий векторний квадратик, що містить на кутах прямокутнички. І це позначає мініатюру саме позначка фігурного слою, фігурного шару, пробачте. Ось ми бачимо, що у цього об'єкта є заливання, наступна властивість. Ми маємо змогу задати заливання за допомогою кольору з бібліотеки кольорів. Ми маємо змогу прибрати колір, надати колір, використовувати в якості заливань, градієнтне заливання, та використовувати у якості заливань текстурне заливання. Я вам нагадаю, що градієнти ви маєте змогу налаштовувати відповідним чином самі, та також ви маєте змогу до бібліотеки текстур, якості текстури додавати любе зображення, яке вам потрібне. А вже ж краще, щоб це були безшовні зображення для того, щоб ваше заливання текстурою виглядало більш-менш гарно. Далі у нас є обведення. Обведення кольором та товщина обведення. Ось ми бачимо. Ви бачите, є можливість робити обведення кольором. Є можливість робити обведення градієнтне таким самим чином, налаштовуючи градієнт чи обираючи з бібліотеки існуючих градієнтів. А ви маєте можливість користуватись
обведенням за допомогою текстури. Ну, наприклад, ось таким чином можна налаштувати наявність текстурного обведення та текстурної заливки нашого фігурного шару. А також для спрощення я беру заливання кольором, налаштування щодо товщини обведення, налаштування щодо типу ліній обведення, тобто пунктирна, та таке інше. Форма кутів на кінцівках скруглена чи більш гостра. Тип вирівняння, тобто розподіл елементів, якщо ці елементи взагалі є. Вирівняння зсерединою, ззовні та з внутрішньої сторони. За потреби можливо скруглити кінцівки або зробити навпаки ці кінцівки прямокутні. Кути скруглення з одного боку та з іншого боку налаштовуються саме завдяки ось цих елементів. Далі, є так звані інші параметри. А ось тут ви маєте змогу задавати наступне налаштування. Одну секунду я зменшу товщину та ми передивимось більш детальніше. А що тут налаштовується? Ну, по-перше, ви обираєте тип ліній, по-друге, кінцівки, які ми розглядали, та методи вирівнювання. І по-третє, це розподіл між проміжками. Тобто, якщо б у нас, ну, за умовченням, штрих двічі довший, ніж проміжок, можливо зробити однакові елементи, або, можливо, проміжки зробити, наприклад, у 5 разів довше. Ось таким чином можливо налаштовувати форму нашої, не форму, а проміжки та розміри елементів у обводці, якщо вона є несуцільна. А також ви бачите змогу створювати щось на кшталт штрих-пунктирних ліній та надавати до них відповідних зазорів та таке інше. Ось. Я приберу зайве, щоб цей інструмент це не запам'ятовував. І ми встановимо умовчення, коли проміжки, коли б наші проміжки двічі менше, ніж сплошні елементи. Натискаємо кнопку ОК. Далі наступна властивість це ширина нашого об'єкту та висота нашого об'єкту. Але ви бачите, що ці поля введення не вміщують ці значення і їм не дуже користуватись не дуже зручно. Отже, для зручності ми будемо передивлятись ці ж самі параметри на вкладинці властивості. Ви бачите, це ширина, це висота, це положення точки опору за X та Y, можливість відображення елементу за горизонталлю чи за вертикаллю, та можливість обираття кута оберту. Ну, можливо, довільний кут встановлювати, можливо, обирати із переліку стандартних кутів оберту. Далі ми бачимо продубльоване заливання, ми бачимо продубльоване можливості по коригуванні ширини обведення, типу обведення та налаштувань. Вони зразу ось тут доступні. Тут нам потрібно натискати ось цю кнопку, щоб окремо коригувати ці елементи. Тут взагалі можливо одразу працювати із цими розмірами. Ось таким чином або інакшим чином. А далі ми з вами передивимось. Ці елементи ми вже бачили. Форми кутів. Так, я щось зробив.
Мабуть, я ось тут обрав інший тип лінії. Далі ми подивимось, яким чином можливо працювати із скругленнями. Наприклад, надамо 30 пікселів за усіх боків. Бо тут потрібно побільше, 130 пікселів. Бачите, яку форму усі кути, оскільки вони пропорційно змінюються, а змінюються вони тому, що ось цей інструмент був вдавлений. Якщо це кріплення відключити, ви бачите, що ми маємо змогу окремо відповідні кути регулювати. І отримуємо, наприклад, ось таку форму, щось на кшталт кнопиці. А знизу ви бачите запис для кожного кута послідовно. Якщо ви працювали в сфері веб-дизайну, ви теж пам'ятаєте, що для блоків можливо тим самим чином надавати ці параметри. Вони теж за часовою стрілкою налаштовуються, і через пробіли у каскадній таблиці стилей відповідні параметри ви маєте змогу занотовувати. Ну, тут ще додано одиниці виміряння, тому воно виглядає, ну, мабуть, не дуже воно зручно виглядає. Ну, маємо те, що маємо. Можливість є коригувати наші кути. Далі, у нас є нижче обробка контурів. Це наступний елемент. Якщо я не помиляюсь, так, я не помиляюсь. Якщо ви створюєте елементи, а вже є інші елементи, які до вас існували, можливо використовувати наступні дії. Тобто це логічна операція взаємодії об'єктів. Створення нового об'єкта, поєднання попередньої фігури з тою, якою ви будете створювати, віднімання однієї від іншої, перетин, виключка та таке інше. Тобто, якщо ми оберемо цей інструмент та спробуємо створити у режимі поєднання, ми з вами отримаємо ось таку загальну фігуру, де об'єднаються обидва елементи в рамках єдиного фігурного шару. Якщо ви скористаєтесь створенням нового шару, ніякого об'єднання взагалі не буде, і буде доданий додатковий фігурний шар з назвою прямокутник. І ви окремо зможете оперувати цим шаром, переносити його і окремо ось цей контур використовувати. Тобто ми зрозуміли, навіщо нам потрібні ось ці перемикачі, а вже ж і без них можливо було б працювати і навіть зручно працювати, але ось таким чином можливо поєднувати для отримання різної форми. Далі у нас є інструмент вирівнювання. Інструмент вирівнювання має змогу вирівнювати виділене. Якщо у нас декілька об'єктів знаходиться один з одним, ми їх формулювали з контурів, їх можливо вирівнювати за лівому краю, за правому краю, за центром, за верхньою чи нижньою, чи за серединною частиною. Ну, серединна частина нам взагалі нічого не дає, на жаль. Тому я трохи повернусь до якогось з тих попередніх елементів. Також ми маємо змогу перемикатись на режим полотна, і це вирівнювання буде відбуватись на базі існуючого елементу і меж нашого документу, тобто по центру, або по правому краю, або по лівому краю. Ну, ви бачите, що вирівнюється ще і ось цей додатковий елемент. Або там згори чи знизу, чи ось таким якимось чином. Ну, встановимо за серединою, наприклад, та я повернусь до попередньої дії. А якщо у нас існує декілька фігур, їх можливо переносити на якісь передні чи задні плани. Як з цим працювати? Ну, трохи згодом, мабуть, ми це теж подивимось.
Так, ще що у нас є? Параметри контурів, товщини та кольори. Взагалі-то це здебільшого усі наші властивості, властивості об'єкту. Отже, більшість властивостей можливо регулювати в панелі атрибутів згори або на панелі властивості. Більш зручний метод саме панель властивості. А далі подивимось наступний інструмент створення еліпсів. Бачимо те ж саме налаштування, режими, можливості по заливанню, можливості по обведенню. Я скористаюсь градієнтами, наприклад. І усі параметри, які ви бачили, вони є однаковими для більшості контурів, для більшості об'єктів цього типу. Далі, у нас є інструмент багатокутник, кількість кутів, ось тут є можливість їх регулювати. Але, коли об'єкт вже було зроблено, цей параметр, він не застосовується до цього об'єкту. Він буде застосований тільки для нових об'єктів, які ви будете створювати. А для того, щоб регулювати вже попередні елементи, нам знадобиться панель властивості. Саме у панелі властивості ви маєте змогу задавати кількість цих елементів та змінювати їх форму на звезду, звездообразний контур. Ну, якщо у нас невелика кількість елементів, ми отримаємо ось такий варіант, да? Наприклад, якщо у нас кількість елементів буде збільшуватись, ви будете отримувати інші варіанти зірок наших з вами. Ось 5, наприклад. Чи більша кількість. А також є можливість створювати округлення та зменшувати розмір променів від цих зірок. Ну, ми повернемось до більш гострого варіанту. Якщо ми приберемо взагалі обведення, то ви побачите чіткий ось такий контур, щоб обведення нам не заважало і було саме зрозуміло, як цей об'єкт виглядає. А далі наступний елемент, який ми розглянемо, це інструмент лінія. Це пряма лінія, яка має заливання та обведення та відповідну товщину. А у нас для цього елемента можливо задавати задавати стрілки. Десь я їх бачив і вже знов не бачу. На кінцівках потрібно так, суцільна лінія нехай буде, щоб це нам не заважало. Ширина, висота та таке інше. Подивимось. На можливості. Так, де ж наші кінцівки? Щось я їх не бачу. А, ось. Наявність чи відсутність. Ну, це для нової лінії налаштування, якщо ми будемо робити, ось вже не буде можливості цієї стрілки. Якщо потрібно змінити налаштування існуючого елементу, нам потрібно буде дістатись до цієї властивості на цієї панелі. Але я чомусь не бачу, де на цієї панелі. Так, обведення нехай буде іншим кольором взагалі. Та товщину ми трохи змінили цього елементу. Так, ширина на висоту. Ага, ось він де.
Можливо, ой, пробачте, я не той інструмент схопив. Під час перенесення ось ми отримали таку форму. Ширина, висота. Кути нахилу. Так, це наше обведення, заливання, можливості налаштувань ліній, і я не бачу, на жаль, невже тільки ручною, можливо, буде це змінювати. Щось мені казало раніше, що це можливо буде усунути. Але це застосовується до нових об'єктів. Отже, є деякі незручності під час праці, деякі налаштування, які є недоступні під час праці. Додаткових панелей налаштувань контурів немає. Отже, маємо те, що маємо. Я видалю більшу кількість цих контурів, щоб вони нам далі не заважали. Наступний елемент, який ми розглянемо, це інструмент довільна фігура. А у нас існує бібліотека, що містить перелік форм. Ну, взагалі, нам потрібні будуть різноманітні іконки для створення елементів вебсайтів або друкованої якоїсь друкованої поліграфічної продукції, наприклад. Ну, ви бачите, що у нас тут якісь векторні елементи, що містять, наприклад, тварин, зелені якісь дерева, якісь парусники та таке інше. Але ми не бачимо жодної іконки, яку ми могли використовувати в веб-дизайні або для того, щоб додавати елементів маркованих, наприклад, списків та таке інше. Річ у тому, що 5 років тому назад у Фотошопі тут саме містились бібліотеки таких елементів. А ми зараз бачимо відсутність елементів класичного матеріал дизайну, який використовується у сучасності. Це теж не дуже зручно. Вже ж ви маєте змогу завантажити бібліотеки елементів з інтернету і встановити їх за допомогою імпортування. Це не дуже зручно, м'яко кажучи. Але теж маємо те, що маємо. Чому так сталося? Можливо, мені потрібно під час спілкування з виробником позадавати це питання, або позадавати це питання нашим колегам з інших країн, що вони думають саме про це. А отже, ми подивилися на цей інструментарій додаття. А також розглянемо інші інструменти, які у нас є. У нас, наприклад, є два інструменти. Це стрілки. Це інструменти редагування контурів. Це окремий інструментарій. Інструмент для переміщення контенту. Та це чорна стрілка. За допомогою цього інструменту, наприклад, ось ви, керуючи елементи у деяких формах, можете використовувати, можете масштабувати, можете обертати цей елемент так, як вам потрібно. Інструмент перенесення, обирання та праці з відповідними. Ну, ось тут я чомусь вже інший інструмент активував. Це інструмент переміщення. Далі у нас існує наступний інструмент часткове виділення. Це інструмент для редагування контуру. Так, це інструмент для редагування контуру.
І цим інструментом можливо працювати з опорними точками. А вже ж це була параметрична фігура. Якщо ми застосуємо цей інструмент до неї, ви побачите сповіщення о тому, що стандартний об'єкт буде перетворено до звичайний контур, і там вже не буде змоги параметрично його змінювати. Можливо, виділити декілька опорних точок та змінювати під час моделювання форму об'єкта. Для того, щоб додати додаткові опорні точки, нам необхідно буде скористуватись налаштуванням пензлів пером, тобто, пробачте, там є інструмент додаття точки до нашого сегменту. Якщо Alt затиснете, можливо прибрати цим інструментом або додати опорну точку, з'являються ось такі важелі, які коригують форму викривлення вашого контуру потрібним чином. А також у нас існує окремий інструмент видалення опорних точок та інструмент, завдяки котрому можливо перетворювати радіальну опорну точку в вуглову та навпаки. Наприклад, ось тут буде вуглова точка. А ось тут, наприклад, ми зробимо плавно скруглений вузол. І можливо редагувати форму за допомогою цих важелів або за допомогою налаштування цього сегменту. Ось таким чином у нас є інструментарій, яким ми маємо змогу користуватись під час наших праць. Далі у нас є інструмент, завдяки котрому ми маємо змогу створювати вільну форму під час її створення. Цей інструмент працює на базі технології кривої Bezier, тобто якщо ви додаєте опорну точку клацанням, у нас додається криволінейний, тобто прямолінейний сегмент. Якщо ви додаєте точку та затискаєте ліву клавішу миші, ви отримаєте криволінейний сегмент. Тобто завдяки цьому інструменту можливо отримувати як і якісь многокутники, багатокутники, так і викривлені форми об'єктів. А ось таким чином ми маємо працювати. Є інструмент вільне перо, і можливо прокреслювати форми вільні. Но частіше за все ми користуємось саме інструментом звичайне перо та працюємо у форматі кривих Bezier під час роботи. Так, тут щось в мене не створюється новий шар чомусь. Чому? Бажає поєднання контурів робити? Ні. Ми не будемо поєднувати контури і будемо створювати щось на кшталт ось такого. Ага. Там була обрана фігура, я не побачив згори режим додаття. Тому у нас виникло непорозуміння невелике. І зараз у нас виникла фігура. Чомусь біле зливання було обрано. А ось, отже, ми розглянули інструментарій, який нам потрібен буде під час праці з контурами в Photoshop. Але ми взагалі не встигли переглянути режими роботи. Давайте ще раз нагадаємо. Режим роботи фігура. Це фігурний шар додається. Додається він і існує на панелі шарів. Далі. Інструмент створення робочого контура. Ми обираємо той самий інструмент і отримаємо допоміжний елемент технічний, так званий робочий контур. Робочий контур, він на друкі
не друкується, не відображається взагалі. І оскільки це технічний допоміжний елемент, він не буде відображатись, якщо ви, наприклад, збережете у форматі JPEG та любому універсальному растровому форматі, ці елементи вони не підтримуються. А в форматах растрових можливо універсальних зберігати шари, прозорості, но не допоміжні елементи на кшталт робочих контурів, наприклад. Отже, це вторий тип об'єктів, який створюється, і третій тип об'єктів, так звані пікселі. Я на початку нашої лекції зробив зауваження, що це заливання у формі вашої фігури, яку ви робите. І це працює тільки на растрових шарах. У нас обрано фігурний шар, тобто працювати не буде. Створимо звичайний растровий шар, пустий, порожній, пробачте, да? А беремо на порожньому шарі, наприклад, ми маємо змогу обрати інструмент прямокутник і пікселі. І у нас буде чорним кольором зроблено заливання, тобто це не векторний об'єкт, це просто заливка. Тобто цю заливку ми маємо змогу спотворити, наприклад, ластиком чи іншими інструментами коригування. І ніяких нових елементів створено не буде, якщо ми будемо використовувати ці заливання і таким чином можливо отримувати відповідні об'єкти. Так, бачите, мені не вдається використовувати у режимі пікселів перо. Мабуть, це дійсно неможливо. Але у режимі пікселів, мабуть, ми маємо змогу отримувати ось такі елементи. Ну, ви бачите, що це дійсно піксельне зображення. А якщо ви створите такий же самий фігурний шар, ви навпаки побачите зображення, яке буде складатись з ось цих елементів, які надалі можливо редагувати. Тим чином, яким вам саме це потрібно буде робити. А отже, що нам з вами потрібно буде робити, якщо нам потрібні векторні іконки для оформлення наших друкованих праць? Ми маємо змогу їх розробити, але я ще не розповів вам про палітру контурів. А у нас на палітрі контурів є так званий робочий контур. Ну, тобто, це той елемент, який створюється у режимі створення контурів. І одночасно у нас може існувати активним тільки один робочий контур. Можливо, створити новий, там щось прокреслити, третій та таке інше. Але на екрані у нас буде відображатись тільки один з цих робочих контурів. А навіщо нам взагалі можуть знадобитись ці робочі контури? Ну, дивимось, що можливо робити. Наприклад, у нас ось такий об'єкт ми створили. Правою кнопкою ви маєте змогу створити із цього об'єкту, наприклад, виділення. Тут радіус розташовки можливо задати, і ви отримаєте виділення. Отже, можливо зробити і навпаки. Якщо у вас є якесь виділення, ви маєте змогу із виділення отримати робочий контур. Створити робочий контур. Тут вже допуск буде вказано. Ну, він регулює кількість опорних точок, які у вас по контуру будуть міститись. А ось, що можливо робити. Далі, у нас
можливо ще створювати довільну фігуру. Тобто, якщо б ми з вами розробляли, наприклад, ми бажаємо створити іконку. Іконку для міста геотаргету. Тобто вона який вигляд має у нас взагалі? Щось на кшталт ось такої форми, якщо я не помиляюсь. І з внутрішньої частини там існує ось такий елементик. Ну, ми цей елементик налаштуємо, встановимо десь приблизно ось таким чином. А далі ми спробуємо обрати з одного до іншого, щоб це об'єднання компонентів було ось таке. І створимо довільну фігуру. Ось. Geo. Так, пробачте, мову не перемикнув. Geotarget. Чогось таке. Куди воно додається? Ми довільні фігури обираємо, бачимо бібліотеку. І бачимо останній у бібліотеці додається наш geotarget. І його вже взагалі можливо додавати до наших робіт одразу ж, так, чомусь заливання ось таким чином. Та далі можливо змінювати його форму та встановлювати там, де потрібно. Тобто іконки ви маєте змогу самі розробляти, додавати до бібліотеки, та ці іконки можливо з бібліотеки з цієї потім вигружати до інтернету. Обираємо елемент експорт виділеної фігури у форматі відповідної, можливо зберігати безліч цих бібліотек елементів, перетягати, ділитися один з одним між собою. А отже, це ще одна річ, якою ми маємо змогу користуватись. Так, це дійсно фігурний шар. Повертаємось до цих робочих контурів та видалимо усі робочі контури, щоб вони нам не заважали. Створимо порожній робочий контур. Ще що можливо нам з вами робити? Наприклад, нехай у нас з вами є зображення. Я продублюю відкрите вікно з іншого екрану моєго, щоб не шукати зображення глобальної мережі, ми скористаємось ось цим елементом та подивимось, що з ним можливо буде робити. Створимо якийсь контур. Ну, нехай буде робочий контур за допомоги пера. Якщо у нас ось тут обран шар, при натисканні на кнопку додавання маски у вас до палітри шарів буде додана маска шару. Тобто це аналог тієї ж самої дії, якщо ми натиснемо додання маски шару ось тут. Вони дублюють цю дію. Маска шара нам потрібна для праці з прозорістями. І про це буде наступне наше лабораторне. Далі, що у нас є? У нас є кнопка створення виділення із контуру, та навпаки, поруч є кнопка створення робочого контуру з виділення, яке у нас там взагалі є. Далі, у нас з вами що є? У нас є кнопка обведення пензлем. Це дуже цікаво. Тобто у нас є пензель, ви маєте змогу обрати форму пензля. Ну, з пензлями ми вже дуже багато з'ясовували. Ось у нас такий пензель, нехай у нас буде два кольори, красний та синій. Трохи я зменшу розмір пензля.
Ця кнопка дозволяє налаштованим пензлем формою зробити обведення на растровому шарі. Ось таким чином, наприклад. Або якщо ви оберете інший тип пензля, так ось воно налаштування таке. Ми скористаємось панелю налаштувань для того, щоб дещо кольору додати та зменшити розповсюдження. Ось таким чином я приберу. Так, не буду прибирати, а зроблю ще раз обведення. Тобто вже це обведення пензлем у формі листів наших. Тобто це дуже цікавий, гарний інструмент, завдяки котрому ви маєте змогу створювати різноманітне обведення. Так, чомусь в мене тут щось підвисає і не бажає обводитись. Чомусь, мабуть, потрібно буде. Ага, я зрозумів, у мене тут растрові шари. Так, ще що ми можемо робити? Ми можемо розробляти, наприклад, заливання. Заливання кольором. Кольор ось тут обирається. Це діє можливо, якщо обран звичайний растровий шар. А вже ж, якщо у нас буде обран шар іншого типу, цей інструментарій працювати взагалі не буде. Отже, ми трохи розглянули ось ці елементи, побачили, що можливо робити. Команди дублюються у панелі керування відповідною палітрою. Та, мабуть, можливо ще щось вказати щодо векторних масок. Так, я це приберу, мабуть, щоб воно нам не заважало. Мабуть, цей контур теж приберемо, створимо ще новенький пустий контур. А це, мабуть, обведення було створено. Так, інструмент ластик для того, щоб це обведення прибрати. Отже, ми створюємо замкнений контур. Наприклад, можливо створити векторну маску. Мабуть, я цей контур зробив не замкнений. Так, мабуть, таким чином ми спробуємо ще раз створити векторну маску. Векторна маска. Поточний шлях. Ось таким чином ми робимо можливість редагувати відображенням елементів, що додані до цієї форми. Це має назву векторна маска. Ну, теж це, я вважаю, що дуже цікавий варіант. Наприклад, якщо взагалі вам ця векторна маска не потрібна, її можна вимкнути або видалити. Можливо робити наступні ефекти. Наприклад, у нас є... Ось такий робочий контур. Ось такий робочий контур. Ось такий робочий контур та таке інше. Ну, можливо, це робити з певними розмірами та з певними відступами. Але щоб прискоритись, ми скористаємось ось таким
чином, щоб побачити, як можливо порізати цей елемент. Так кажучи, це технологія, а вже ж не ушкоджуюча зображення, тому що ми у будь-який час можемо цю маску вимкнути, і наше зображення буде ціле, неушкоджене. А можливо, окремо пересувати ці елементи, якщо прибрати скрепку, бачите, можливо пересувати або зображення, або сам векторний елемент. Ну, взагалі-то вони один до одного приєднані, ну це логічно саме таке виконання. А отже, це поняття векторної маски, і ви бачили, що під час створення ви маєте змогу обрати щодо векторної маски, як вона буде працювати. На базі поточного шляху вона може все приховувати, або навпаки все. Так, ми її видалимо командою видалення. Ну, там ще є деякі варіанти праці з масками та створення елементів. Так, подивимось, чи є про векторні елементи. Ну, можливо, я щось не згадав, але здебільшого ми з вами інструментарій векторний розглянули.